Діти – та глина, з якої необхідно виліпити дорослих, які нестимуть славу Бога. Саме вихованню дітей приділили чималу увагу греко-католицькі богослови. Зокрема, організовували хресні дороги, паломництва та табори, де в 2015 році відпочило майже 2000 дітей. Не залишили осторонь наших бійців у зоні АТО. Влітку відвідали їх. Впродовж року передавали гуманітарну допомогу. На тих таборах літніх брало участь у самих анталовцях 1400 дітей і молоді, тому що є різного віку. Діти і молодь. І також були на інших місцях організовані такі зустрічі дітей в Тячівському, віддаленому Рахівському районах, чи потім на Міжгірщині, в Оловеччині. У 2015 році вийшов перший номер наукового журналу «Богословське читання». У виданні значна роль приділяється історії Ужгородської богословської академії та Мукачівської єпархії. Ідея полягала в тому, щоб створити певну періодику, як певний майданчик для саме роздумів богословських і богословських досліджень. Він не планувався як часопис для душпастерства, очевидно, ані молоді, ані взагалі вірян, а суто і конкретно для богословських дискусій. На завершення заходу владика Мілан нагородив дипломами імені Михайла Лучкая, Олександра Гавруша за книги про Івана Фірцака та Михайла Сирохмана за серію книг та публікацій про греко-католицьку єпархію. Для мене це була несподіванка, що саме за ці книжки я отримав таку премію такого справді видатного закарпатського історика Михайла Лучкая. Але, напевно, за те, що завдяки цим книжкам про Івана Фірсака або Івана Силу тепер знають по всій Україні. Ну, це книжка «Неймовірні пригоди Івана Сили», це вже третє її видання. Це переказана ця історія його життя для дітей. 12 нових церков за рік, саме стільки нових греко-католицьких храмів освятили минулого року. Зараз в процесі будівництва знаходяться ще 39 церков. Загалом 2015 рік виявився плідним для греко-католицької єпархії.